На Херсонщині окупанти намагаються втримати зайняті позиції, а також готують до евакуації окремі підрозділи та військову техніку з правобережної частини області. Для цього збирають по пунктах базування плавзасоби річкового флоту, встановлюють понтонні переправи. Дві баржі під час таких альтернативних перевезень успішно знищені підрозділами Сил оборони України в районі Антонівського мосту протягом минулого тижня. Також підтверджено знищення колони військової техніки. Ворог знову атакував позиції українських військових з повітря. Ударний гелікоптер К-52, який бомбардував напрямок недавно звільненої Нової Кам'янки, але українські зенітники його збили. Негативне приземлення відбулося іще з двома ворожими алігаторами. Московити обстрілюють деокуповані населені пункти. Напередодні внаслідок чергової атаки у Береславському районі загинуло дві жінки. Один із снарядів поцілив у будинок. Теж послідства руського міра. У визволене високопілля повертаються місцеві жителі. Люди розповідають, що армія мародерів покрала все – техніку, одяг, іграшки, посуд. По собі рашисти залишили бруд та вибухівку. Чимало її і на вулицях напівзруйнованого села. Дуже багато снарядів, не розірвавшися, не зроблених. Те, що ми можемо побачити. Желательно ногами ничего не бусать. Очень ярко выраженный запах трупов. Трофеями рашистів, здається, вже нікого не здивуєш. Це покинуті позиції росіян. Картоплю, дивіться, помідори, дивіться, холодильник стоїть орковський. Ось орки користувалися індезитом, бачите? Пральна машина «Індезіт» одна і «ЛЖ» друга. А цілі інколи вражають. Прилетіла ракета прямо в туалет. Нині рашисти грабують комунальні заклади окупованих територій. Вивозять, каже депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань, усе – від комунального транспорту до карет швидкої допомоги. Також вороги стягують війська до Береслава. Натомість людей примушують залишати власні домівки, бо планують там оселити своїх солдатів. Якщо казати про нову Каховку, то частину людей відправили в Єнгорку, це на Арбатську стрілку, розселили по санаторіям, але сказали, що проживання платне. А та частина, яка людей піддалася паніці і разом з окупантами виїхала в Росію, то зазначають, що їх привезли в Краснодарський край, з'явився з ними зв'язок. І ті обіцяні житлові сертифікати, які пропонували окупанти і чому люди поїхали, вже про них мова не йде. Люди розсілили в таборах для біженців. І на зараз люди починають шукати шляхи, як повертатися назад. До Херсону зараз нікого не впускають, кажуть місцеві, лише постачальників продуктів, та й то після ретельних перевірок. Обмінники, банківська система і все прочее вот такое не работает. Говорят, что в скором времени перестанут работать и скорые. Аптеки большая часть закрылась, несколько работает, но товара нет. Через рашистів багато аграріїв Херсонщини втратили врожай. Чимало полів і досі заміновані. Очищують їх за допомогою самохідної реактивної установки «Метеорит» і танка з мінним тралом. Україна переможе! Світлана Прокопчук, Андрій Кузьмович, Інтер. Подробиці, марафон, єдині новини.